Як пам'ятаєте, на попередній сесії 30 вересня 2020 року було прийнято рішення про надання згоди на передачу комунального майна із спільної власності територіальних громад Яківського району до власності Яківської територіальної громади. Даний процес передачі потребує прийняття відповідних рішень обома радами. На сьогодні Яківською районною радою прийнято рішення 22 жовтня 2020 року про передачу наступних об'єктів 19 юридичних осіб, які знаходяться на території міста Ямполя, а також закріпленого за ним на праві оперативного віддання майна із зазначенням їхніх юридичних осіб, а також первісної та залишкової вартості основних засобів, а саме будівель. Перелік даних об'єктів. Це майновий комплекс комунального підприємства «Ямпільський районний центр первинної медико-санітарної допомоги». Майновий комплекс комунального підприємства «Ямпільська центральна районна лікарня». Майновий комплекс Ямпільського радіомовного комітету. Майновий комплекс трьох навчальних закладів міста Ямполя. Це школи номер 1 імені Тараса Шевченка, номер 2 імені Бугуна, а також гімназії. Майновий комплекс комунальної установи Ямпільський територіальний центр соціального обслуговування пенсіонерів. Комунальна установа Ямпільська районна комунальна рятувальна водолазна станція. Майновий комплекс Ямпільського розважально-оздоровчого центру. Майновий комплекс Ямпіль Райсільгосп Комунгосп. Майновий комплекс Ямпільський районний будинок культури. Ямпільська районна централізована бібліотечна система. Майновий комплекс Ямпільський районний музей образотворчого мистецтва. Майновий комплекс Ямпільська дитяча музична школа, майновий комплекс Ямпільська дитяча юнацько-спортивна школа, центр професійного розвитку педагогічних працівників, адміністративний будинок, інклюзивний ресурсний центр, приміщення редакції районної газети «Ямпільські вісті», адмінбудинок військомату та гаражі. Крім цих майнових комплексів, Ямпільською районною радою прийнято рішення про передачу прав та обов'язків засновника зазначених юридичних осіб. Продовженням цієї процедури є прийняття відповідного рішення про приймання цих об'єктів у комунальну власність Ямпільської міської ради і підготовлені наступні 18 рішень. Рішення всі обговорені на спільному засіданні комісії депутатів і підтримано прийняти в комунальну власність дані об'єкти, створити відповідні комісії по прийому передачі майна у складі згідно додатків, які вам роздані, бо по кожному окремому майну є окрема комісія. Даній комісії провести прийом передачу майна у місячний термін, керівникам даних установ у місячний термін підготувати та подати на затвердження статут установи підприємства в новій редакції. Наступним етапом буде затвердження цих актів і реєстрація відповідних змін у реєстрі державному реєстрі. Якщо є якісь питання, задавайте. Шановні депутати, є запитання? Немає. Якщо немає, то є пропозиція спільної комісії прийняти чи затвердити дані проекти рішення. Дозвольте блоком голосувати. Так? То прошу визначатися за основу та в цілому, ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне питання про списання основних засобів по Ямпільській міській раді. Слово для інформації надається Ткач Галини Михайлівні. Матеріально відповідальною особою Ямпільської міської ради підготовлені акти на списання
матеріальних цінностей, які не підлягають вже ремонту. Це системний блок і принтер з 2005 року експлуатації, камери відеоспостереження, також з березня 2015 року, які пошкоджені і не підлягають ремонту. Є довідки про недоцільність проведення ремонту цих основних засобів. Також дане рішення обговорене на засіданні спільної комісії і рекомендовано всі основні засоби списати в балансу міської ради. Є запитання, шановні? Немає. Немає. Є пропозиція прийняти за основу та в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про списання основних засобів КП «Ямпіль-Комунгос». Прошу, Олега Михайловича. До Ямпільської міської ради надійшло відношення від комунального підприємства «Ямпіль-Комунгос» про списання непридатних для використання основних засобів, які фізично зношені, морально застарілі або вже непридатні до використання. Їх перелік у вас кожного розданий. Залишкової вартості по даних об'єктах або немає, або залишилася станом на 1 жовтня там 15 гривень, 17 гривень, невеликі суми. Інвентарні номера також зазначені. І проєкт рішення обговорений на постійній комісії. Рекомендовано надати дозвіл на списання цих засобів. І друге, використати придатні деталі списаних основних засобів для ремонту інших основних засобів, а непридатні деталі у встановленому законодавством порядку здати на брухт та отримані кошти від їх здачі перерахувати до бюджету міста Ямпіль. Є питання? Є запитання? Немає. Є пропозиція, шановні депутати, прийняти за основу та в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Рішення прийнято. Наступне 22 питання про внесення змін до бюджету міської ради, виділення та використання коштів по загальному фонду. Слово для інформації надається головному бухгалтеру Білінській Діні Федорівні. Прошу, Діна Федорівна. Доброго дня всім. Перше рішення про виділення коштів було розглянуто на засіданні комісії. Тут пропонується виділити кошти, які рахуються в залишку в сумі 250 тисяч, і використовувати по міській раді по фонду заробітної плати в сумі 205 тисяч і нарахування на заробітну плату в сумі 45 тисяч. Ну, це з початку року при бюджеті ми ці кошти не планували, а зараз при розрахунку працівників, хто буде виділений, нам потрібно буде зробити розрахунок. Є запитання, що немає? Є пропозиція прийняти за основу та в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу визначати. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до бюджету міської ради, надходження та використання коштів по спеціальному фонду. Прошу, Тіна Федорівна. По спеціальному фонду це у нас надійшли благодійні внески батьків 4-го садочка, там закуплено шафа, водонагрівач, змішувач, суми 6100. Ми пропонуємо використовувати по дитячих дошкільних закладах по коду 2210 предмети матеріалу в сумі 6100. Є запитання, що є пропозиція прийняти за основу та в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу визначати. Рішення прийнято.